Вітаю прихильників спорту на каналі «Відкритий», програма «Відкрито про спорт». Сьогодні у нас в гостях молода і перспективна українська дзюдоїстка, майстер спорту України, яка входить до складу національної збірної України з дзюдо, Руслана Булавіна. Здравствуйте. Руслана, вітаю. Традиційне запитання. Як ви прийшли в спорт? Як починали свій шлях у спорті? Ну, мене привів мій старший брат в спорт. Как говорится, заставил меня прийти на первую тренировку. Я очень тогда не сильно хотела. Я хотела гулять, ну, подружками. Тогда не хотела ни о чем, ни спорт, ничего. Ну, в 10 лет я пришла в спортивный комплекс. И так началась моя спортивная карьера. Было вам 10 років, так? Да. Це не пізно для дзюдо, скажіть, будь ласка? Ну, це середня. Ну, взагалі, краще приходити до 6-5 лет. Це вже краще так. Ну, я, як, мені кажеться, що я не поздно слишком прийшла, нормально. А, до речі, от, до дзюдо займалися якимись видами спорту, там, по першому, другому класах? От. Да, які види спорту подобалися? Да, я займалась плаванням 2 роки. Я вже, як би, вже була вже чуть-чуть така вже в формі. Танцями займалась, ну, так було все несерйозно, тільки дзюдо стало серйозним для мене видом спорту. От класичне запитання – ставлення батьків до спорту і до ваших занять дзюдо. Моя мама дуже, як говориться, ну, нормально к этому всему относится, но очень переживает за мої травми, за мої успіхи, за мої пораження. Ми все переносимо це вместе. А хто був, до речі, вашим першим тренером? Саркісян Янгаревич. Мой первый наставник. Что можете про него сказать? Он очень хороший человек, он всегда знает, как подойти ко мне, какие, как говорится, поставить мне задачу. Ну, он просто очень хороший человек, он для меня как отец. До речі, він і зараз продовжує так давати вам настанови, а зараз хто вас тренує? Зараз вже ви перейшли до інших тренерів, так? Да, мене зараз тренують Харламов Віталій Володимирович і Сергій Русланович Плієв. Досвідчені теж. Да, вже тренери. Досвідчені тренера вже. А які були, от, до речі, ваші успіхи у навчанні? І зараз, де ви навчаєтесь? Будь ласка, про це. Я хорошо училась, я була дуже старательною ученицею. Зараз я учусь при Дніпровській державній академії фізичної культури і спорту на 2-му курсі. Встигали успівати навчатися і ходити на тренування, їздити на змагання? Ні, не дуже успівала. Як говориться, спорт, да, коли я училась, спорт для мене був на 1-му місці, ніж учоба. Я дуже, звісно, старалася, як говориться, старалась дуже сильно, щоб все успівати в школі і на тренуваннях. Я дуже все старалась успівати. А коли прийшли перші успіхи, коли зрозуміли, що спорт – це сенс життя вашого? Ну, коли я виграла, мені кажеться, чемпіонат України U21 в 16 років, тоді я, мабуть, зрозуміла, що дзюдо – це для мене головний вид спорту, що я хочу йти до нього, ну, до кінця, хочу відчувати кожен день цей вкус перемоги, побіждати зі своїми тренерами. От більше, будь ласка, розкажіть про перший успіх, от коли вам було 16 років, що це були за змагання, з ким змагалися, що запам'яталося найбільш за все? Ну, мені тоді було 16 років, тоді була чемпіонат України U21, я проходив в Луцьке. Тоді я особо не розуміла, що, ну, чемпіонат України, потрібно добре просто відборотися. Я першу зустрічу виграла, втору вже боролась наша дніпропетровська дівчинка, я вже проігрувала їй, вона намного опитніше мене тоді була, виграла теж, вийшла в фінал з нашою опять дніпропетровською, як говориться, суперницею, і в фіналі я достойно боролась з нею і виграла золоту медаль. До речі, у нас у Дніпрі дуже сильні спортсменки, дзюдоїстки, тому і тренуватися, мабуть, і готуватися до таких стартів легше. Можна перевірити свій рівень, так, на своїх спаринг-партнершах. Ну, так, да, зараз, як би, вже мало таких у нас дівчинок. Зараз я майже одна залишилась вже. Ну, стараюсь вже з дорослими дівчинками займатися, щоб повищати свій рівень, свою техніку і свої досягнення.
А от, до речі, роль клубу, за який виступаєте, ви є вихованкою клубу або навчалися спочатку в ДЮСШ, дитячо-юнацькій спортивній школі? Ні, навчалася я спочатку в ДЮСШ, а потім перейшла вже в нас клуб вже офіційно. Вже тобто спочатку СДШР-6, так? Так, так. Ну, клуб, мне кажется, играет очень большую роль в моей жизни, потому что если бы не было моего клуба, тогда бы я и не смогла ездить на разные турниры, разные старты, потому что мама не могла бы оплачивать такие большие поездки. Спасибо большое клубу моему. Как называется ваш клуб? Тайфуй дзюдо. Тепер зрозуміло. Як налаштовуєте себе на змагання? Є мандраж, от у багатьох спортсменів, до речі, є перед стартами таке хвилювання. У вас присутнє таке? Ні, я зараз особо не хвилююсь. Я більше фокусуюсь на своїх суперницях, вийти серйозно, достойно відбороться. Ну, а як завжди в фіналі, завжди є мандражик немного за свою країну виступати і за нашу Дніпропетровську область. На вашу думку, от що є найважливішим у дзюдо? Фізична сила, налаштування, тактика, техніка або взагалі усе в комплексі, комплексна підготовка? Наскільки важливий тренувальний процес? Мені кажеться, всі ці комплекси входять в наш дзюдо, тому що без них ми просто б не змогли б. Все це дуже важливе для нас. А наскільки дзюдо – травмонебезпечний вид спорту? Що потрібно робити для уникнення травм? Ну, я не считаю, что наше дзюдо сильно такой травматичный вид спорта. Ну, просто иногда неудачно во время встречи падают люди, ну, травмируются. Ну, это же не смертельно, как говорится. Ну, я как бы не зацикливаюсь там выходить, ну, думаю о травме, как бы, ой, не травмироваться. Я выхожу на встречу выигрывать. Моя цель – победить мою соперницу, а там уже как ляжет карта. Зрозуміло. Про успіх 2016 року ви розповіли. У 2017-му які були кроки вперед вже? В 17-му кроки, ну, чемпіонат України, кубки, ну, все так потихоньку. Не сильно такий у мене був цей год, 17-й год, не сильно такий год у мене був хороший. Все постепенно було. А ви починали у якій ваговій категорії? Ну, спочатку плюс 70 кілограм, а зараз вже борюсь в весовій категорії плюс 78. 78. Ви перейшли у цю категорію у 2018 році, да. Так? І вже у 2018-му, ну, чим відрізняються ці категорії? І у 18-му, у новій категорії, ви вже, ну, здобули якісь певні перемоги? Ну, як би вони нічим не відрізняються, плюс 78, вони просто трохи категорія вище і все. Такі ж дівчатки, намного більше мене, іноді менше мене. Ну, нічим не відрізняється, я не вважаю, що там просто вихожу і борюсь, і все. А от перша вже міжнародна, перша європейська нагорода, це, напевно, вже більш такі насичені емоції, аніж чемпіонат України, так? Так, моя перша, це було по кадетам, Кубок Європи, друге місце. Тоді для мене, хоч я тоді і друга стала, ну, для мене це був тоді великий успіх для мене. Я дуже тоді старалась, хотіла виграти. Ну, як говориться, друге теж місце, я вважаю, достойно, я відборолась. Де це було? В Румунії, Куж на Покі. І які поєдинки запам'яталися? За вихід в фінал з, як говориться, хазяйкою татамі. Була дуже напряжена зустріча, у нас було два шида я вела, і вона два шида. У мене була активна боротьба, і вона з-за цього проіграла. Друга європейська нагорода на Кубку Європи у хорватському Дубровнику. Це було у квітні 2019 року, вам було ще 17 років на той момент, так? От це перша ж медаль у дорослому дзюдо, так? Так, це була... Такі емоції, як говориться, не передати. Тоді я дуже сильно, я особо не ставила собі планку виграти там. Я хотіла просто пробороться на такому взрослому турнірі. Виграла тоді, я сама, як говориться, від себе не чекала стільки пройти. Ну, першу зустріч я якось неудачно, я, може, недооцінила себе, що я можу її виграти. Ви програли у представниці Боснії та Герцеговини Єлені Арнаутович, так? І вас не засмутила ця поразка? Ні, вона мене навіть стимулювала утішатися далі. Там я виграла швидко японам і боролась з нашою українкою за третє місце. Тобто два поєдинки з хорваткою Тіною Радіч і Василиною Кириченко ви закінчили японом, так? Да. Це чиста перемога у дзюдо.
Так? А взагалі, от ваш улюблений прийом або манера боротьби? Подхват по дві. Мені кажеться, ну, для тяжа це, мені кажеться, тяжело бросити тяжа подхват по дві. Ну, я стараюсь, как бы, это мой любимый бросок. Я не могу просто, я все время его делаю. Не могу, как бы. Ну, самое главное для нас вывести соперника из равновесия и тогда уже делать атаку. Ну, тобто це, мабуть, складний прийом, так? Да. Це треба, ну, повністю, да, вложитися в силу, в бросок і до кінця його докрутити. Це дуже тяжело. Кожен спортсмен має мрію потрапити на Олімпійські ігри. У вас є така мрія? Скажіть, будь ласка. Звісно, є. Попасть на Олімпійські ігри. У кожного спортсмена це мечта повісити у себе вдома олімпійську медаль. А от зараз, до речі, складний відбір на Токіо 2020, і от взагалі у вас ще якийсь хоч шанс є? Чи на цю, Олімпіаду зараз складно дуже попасти? Ну, вже відбір пройшов, вже, і как бы, вже є намного опитна суперниця моя, вона їде на Олімпійські ігри в моїй весовій категорії. А хто це? Каланіна Єлизавета. Ну, как бы я не прошла отбор, у меня не было ни таких сильно больших результатов, как у нее. И мне кажется, я еще не готова к Олимпийским играм сейчас в Токио. Может, на следующий цикл, на 2024, может, да, я попаду на Олимпийские игры. Но сейчас я как бы еще не готова ехать на Олимпийские игры. У меня не такой уровень еще, не столько техники у меня есть, как у моей соперницы. Просто еще, как говорится, молодая еще, нет таких навыков у меня. От кожен спортсмен любить свій вид спорту, да? А от за що ви любите дзюдо? Я полюбила дзюдо за те, що він не такий, як я, коли смотрю встречу, или як він красивий, як виконують броски, як воно заворажує. Как ты вот выходишь и после встречи ты чувствуешь эту победу эту. Ну, мне кажется, дзюдо, оно просто по себе красивый вид спорта. Ты, во-первых, не только в физической форме себя держишь, а то еще и можешь за себя постоять. И привлекаю, ну, больше, я как бы привлекаю больше девочек в дзюдо, потому что нас очень мало. Как-то хочется, чтобы и девочки тоже развивались, не только мальчики. А які ще види спорту вам подобаються? От ви займалися в дитинстві плаванням, так? А зараз, от, може, що любите дивитися, якісь трансляції спортивні? Ну, плаванням смотрю, тяжелу атлетику смотрю, гімнастику. Ну, все так по чуть-чуть, кожен вид спорту, я вважаю, кожен спорт – це теж дуже важливий, тому що они каждый, мне кажется, каждый вид спорта, ну, он сам по себе индивидуальный. И цікавый, так? Да. Кому-то подобается там что-то одно, другому інше. А коли відпочиваєте від дзюдо, чим займаєтеся? Ну, особо відпочивати мені не вдається, как говорится. Особо не вдається у мене відпочивати. Я все время на тренировках, у мене старти. Ну, когда есть возможность отдохнуть, я провожу со своими подружками, отвлекаюсь от этого всего в кино, там. Ну, как говорится, как обычная девушка, с собой занимаюсь. А, до речі, я, може так, далеко вперед забігу. От не думали, чим, ну, потім, після завершення спортивної кар'єри, чим будете займатися? Я думала, звісно, об этом. Я себе вижу тренером. Дальше покоління дзюдоїстів, як говориться, ми з братом вже приблизно розуміємо, що хочемо школу свою відкрити, мабуть, і займатися маленькими дітками, розвивати їх дзюдо, як говориться. А брат теж дзюдоїст? Так, да, він, як говориться, ми двойняшки, він старший мені на 5 хвилин. Він теж в великій весовій категорії бореться, плюс 100 кілограм. Он, как говорится, я его стимулирую, он сейчас меня стимулирует. Как говорится, я, ну, не могу без него, потому что он играет очень большую роль в моей жизни. Если, мне кажется, его бы не было, туда я и не попала в дзюдо бы. Что бы я сейчас бы делала, если бы не было в дзюдо? Как бы я вот себя видела бы, кем я была бы сейчас? А какие у него достижения? До речи, он тоже мастер спорта? Да, он тоже мастер спорта выполнил. Недавно на чемпионате Украины U21 второй стал. У него не таких сильно таких достижений, как у меня, но он стремится к этому. Он хочет дальше выигрывать, побеждать, как и я. Тут ви сказали, що хотіли б стати тренером. От ваші поради тим, хто от тільки починає займатися спортом? Ну, юним дітлахам, ну, самое главное – це сила характеру. Ніколи не здаватися і йти до кінця. Хоч як би і тяжело не було б.
Ну и самое главное, слышаться своего тренера, что тренер плохого никогда не посоветует. А чего побажали бы себе? Себе в этом году бы хотелось выиграть чемпионат Европы, отобраться на чемпионат мира и хорошо, достойно там отбороться и показать, как достойно показать наш чемпионат Украины и поднять прапор вверх на пьедестале почета. А, до речі, от, будь ласка, розкажіть, от цікаво, брат займається дзюдо, ви теж, а от батьки, якими видами спорту займалися, якими видами спорту? Мама моя нічим особо не займалася, вона особо не хотіла, щоб ми там займалися спортом, просто мій брат, він дуже активний був, і він хотів завжди займатися где-то, то і як би він завжди говорив, мама, хочу спорт, хочу там, він себе дуже багато іскав, він футболом займався, там, і танцями займався, він багато чим займався, ну от, тьота, у нього друг був, і він як-то от привел його к Янгаревичу, и так уже и меня, как говорится, заставил меня прийти к нашему первому тренеру. А вот зараз батьки відвідують постійно ваші змагання, болівають за вас? Нет, я очень волнуюсь за маму, потому что она очень сильно переживает, когда я выступаю, когда Ростик, она очень нервно это относится, я не разрешаю ей смотреть, как я борюсь, какие у меня, может быть, там травмы иногда получаю. Я никогда ей ничего такого особо не рассказываю, потому что я уже рассказываю после того, как уже отборюсь, потому что она очень нервно относится к этому. Я боюсь за ее здоровье просто. Дуже дякую за те, що прийшли, завітали на програму, за щирі відповіді. Бажаю вам успіхів і у житті, і у спорті. Бажаю, щоб ви здійснили всі свої мрії і неодмінно потрапили на Олімпійські ігри. Ну і перш за все бажаю вам здоров'я міцного. І ще раз дякую за те, що завітали. І на завершення програми наше традиційне побажання. Займайтеся спортом і бувайте здорові. До побачення.